У минулі вихідні наші юні футболісти у рамках чемпіонату Київської області зустрілись з командою з Березані. Футболісти 2006 року досить легко переграли юних одноліків з рахунком 5-1. Останній гол у зустрічі з пенальті забили наші гості. А перед матчем між старшими футболістами 2008 року народження пройшла зустріч зі спонсором. Сьогодні наші футболісти виходять вперше в новій, прекрасній футбольній формі. И форму, которую нам с большим удовольствием, с большой сердечной теплотой предоставил нам прекрасный человек, наш славутический футболист, ныне заступник головы правления корпорации «Укртрансбуд». Это Виталий Синдзюк. Сегодня он с нами. И хотелось бы сегодня сказать теплые слова благодарности ему и от міського голови вручить подяку, бо ви не равнодушны к нашим дітям і завжди душою з футболом. Огромное вам спасибо. Я надеюсь, що наші діти оцінять вашу допомогу і, звісно ж, покажуть красиву ігру в красивій формі. Ребята, поздравляю вас з врученням нової форми. В такій формі потрібно вже виігрувати чемпіонат області. Я думаю, що город во главі з мером поддержит вас, наверное, финансирование, чтобы вы уже играли на чемпионате Украины. Больших вам успехов и побед. Перед грою фото на згадку і на вдачу. Після початку гри наші футболісти першими пропустили гол. Мабуть, більш думали про нову форму. Але потім один за одним атаки нашої команди. Переможуть, впевнено дав прогноз Віталій Синдзюк. Прогноз 4-1 в пользу команди Горда Солнечі. І дійсно, практично один за одним у ворота Березані залетіли у першому таймі 3 м'ячі. Ух ти! Опа! Да! Ну, наконец-то, повнокровний гол. У перерві наш тренер указав нашим ігрокам на помилки. Так, ми тут забуваємо хороший трудовий такий напор, в принципі, ми сидимо там. Ну, цю контратачку пропустили якось необов'язково. Одного ігрока оставили ззаді? Защитник для сторони, ігри немає. І вратарю. Дві перемоги і нова форма. Гарні досягнення.